15-та у Києві, 16-та у Криму. Час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман», 18 грудня. В студії Софія Бляєва. Мої вітання. Судний день у Криму. Вже є перші засуджені. У Білогірському районі, Судаку, Совєтському, Джанкойському районах, Кіровському і Сімферополі більш ніж 10 кримських татар оштрафовані. Присудили їм по 10 тисяч рублів за участь 14 жовтня у одиночному пікеті проти свавілля силовиків у Криму. За даними організації «Кримська солідарність», сьогодні на півострові має відбутися понад 80 судових засідань проти тих, хто вийшов на одиночні пікети 14 жовтня. Один з оштрафованих, джанкоєць Ленур Карімов, розповів, як це було. Защитник ходатайствовал о том, чтобы были привлечены свидетели по этому делу. Но судья нам тоже в этом отказал. Суд дал мне слово. Я, естественно, выразил свою позицию по поводу происходящих. Суд, выслушав меня, вынес решение по моему делу, а именно 15 тысяч рублей. У Кіровському районі Криму на підтримку тих, кого судять окупанти, влаштували дуа молебень. Allah'ımıza sağlık söylemeyiz mi? Allah yardımcı olsunlar. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Rahmanirrahim. Rahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal. Всім учасникам одиночних пікетів інкримінують порушення встановленого порядку проведення масових заходів. Нібито 14 жовтня акції були не одиночними, а організованою масовою акцією, оскільки пікети одночасно відбулися в багатьох регіонах окупованого півострова. Кримські правозахисники вважають, що окупанти масово судять кримських татар, аби налякати людей і позбавити їх юридичної допомоги. Одиночні пікети відбулися одночасно у кількох районах Криму 14 жовтня після чергової хвилі обшуків російських силовиків. Понад сотні кримських татар тоді вийшли на центральні дороги з плакатами «Кримські татари – не терористи і припиніть репресії проти кримських татар». 11 жовтня окупанти вторглися в будинки 6 кримських татар – Тимура Ібрагімова, Марлена Асанова, Мемета Белялова, Сейрана Салієва, Сервера Закір'яєва і Ернеста Аметова. Пізніше їх звинуватили у тероризмі. Окупаційний центральний райсуд Сімферополя допитав двох фігурантів так званої справи 26 лютого – Алі Асанова і Мустафу Дегерменджі. У ході допиту Алі Асанов розповів, слідчі таємно вивозили його на зустріч з підконтрольним Кремлю муфтієм Еміралі Аблаєвим. Той протягом декількох годин умовляв Алі Асанова дати свідчення у кримінальній справі проти Ахтема Чийгоза. Однак Алі Асанов відмовився. Як відомо, фігурантів сфабрикованої справи звинувачують в участі в масових заворушеннях під час мітингу «За цілісність України» під стінами Кримського парламенту 26 лютого 2014 року. Під час допитів у суді чоловіки заявили, що на мітинг прийшли добровільно, як тільки дізналися про нього з соціальних мереж. Окупаційний суд в Сімферополі пом'якшив вирок журналісту Миколі Семені. Мова йде про заборону займатися публічною діяльністю на 2 роки, а не 3, як це було раніше в попередньому рішенні суду. Вирок з приводу позбавлення волі на термін 2,5 роки умовно залишили у силі. 22 вересня підконтрольний Кремлю залізничний райсуд Сімферополя засудив кримського журналіста «Радіо Свобода» до 2,5 років умовно і заборонив займатися публічною діяльністю. Микола Семена подав позов на оскарження вироку. Справа проти нього окупанти почали у минулому році, в квітні, через статтю, в якій нібито містилися заклики до порушення територіальної цілісності Росії. Микола Семена свою провину заперечує і запевняє, в своїх матеріалах він лише реалізовував право на вільне вираження думки.
Екс-депутатів Верховної Ради Криму оголошено у розшук. Їм інкримінують державну зраду. Про це повідомили у прокуратурі Криму. Там зазначили, що під час розслідування кримінальних проваджень слідчі отримали докази того, що в березні 2014 року ці депутати сприяли анексії півострова. Зокрема, своїм голосуванням вони підтримали низку постанов, які сприяли створенню так званої Республіки Крим. Посадовцям загрожує до 15 років позбавлення волі. 58 обвинувальних актів скеровано до суду відносно колишніх депутатів Верховної Ради, 11 відносно депутатів Севастопольської міської ради і 2 обвинувальних акти відносно колишніх працівників прокуратури. Один із них приймав участь у переслідуванні Ульмі Умерова. Також сьогодні колишнім 5 депутатам Верховної Ради Автономної Республіки Крим було повідомлено про підозру в вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею 111 Кримінального кодексу України, це державна зрада. І якщо вони тричі не з'являться до прокуратури, вони будуть також оголошені у розшуку. У прокуратуру прийшов, але свідчення давав тільки журналістам. Міхеїл Саакашвілі відмовився пройти в службовий кабінет прокурора для участі у слідчих діях. Замість цього лідер Руху нових сил дав інтерв'ю журналістам і пояснив свої дії. Справа, яку веде ГПУ, стосується звинувачень про сприяння злочинним діям групи осіб. Воно, за словами екс-президента Грузії, не в компетенції прокуратури, його мала допитувати СБУ. У холі ГПУ між підозрюваними і прокурором сталася словесна перепалка. Ви на мене голос не повишайте, хорошо? Не треба. А что вы будете делать? Молодой Я человек, нічого не роблю. Треба кричати на мене. Ні. Я до вас прийшов як службова особа. Так. І кричати на мене... а я вам говорю, заткнитесь и послушайте моего адвоката. Стаття, яка інкримінується Михайлу Саакашвілі, це стаття, до якої підслідність визначається виключно СБУ. Повинна проводити слідчі дії щодо допиту в тому числі. Підозрюваний Саакашвілі на даний час не виконав свої прямі обов'язки як підозрюваного, тому його буде повторно викликано для проведення знову цих слідчих дій. Напередодні ж черговий марш за імпічмент, що Саакашвілі щонеділі проводить у центрі Києва, закінчився штурмом Міжнародного центру культури і мистецтв. Під час віча на Майдані Незалежності голова Руху нових сил Міхеїл Саакашвілі закликав йти до будівлі, аби організувати там штаб. Поліція прозвітувала, що до лікарень потрапили 32 правоохоронців із отруєнням невідомим газом. Штурм Жовтневого палацу вже засудили посольства США, Канади та Великобританії. Законопроект про деокупацію та реінтеграцію Донбасу останнього пленарного тижня депутати не розглядатимуть, адже він потребує додаткових консультацій. Про це під час погоджувальної ради повідомила перший заступник голови Верховної Ради Ірина Геращенко. За її словами, проект закону має стояти на порядку денному так, аби Україна виграла тактично. Думки фракцій з цього приводу розділилися. Тому що цей закон не потрібен олігархату, який на 2/3 залежить від російського агресора. Не потрібен. Тому що цей закон напряму перекладає відповідальність за агресію і окупацію частини суверенної території України на нашого ворога. А це зовсім не потрібно. Шукаються причини для того, щоб відтягнути це. Через 50 років Україну та сама Росія подасть в Гаазький суд саме для того, щоб покарати за нібито розв'язану громадянську війну, жертви і руйнування. І до новин з фронту. За останню добу українська армія зазнала втрат на Світлодарській дузі. Загинули 3 воїнів. Тим часом в Генштабі на завтра прогнозують наступ бойовиків по всій лінії фронту. Цю інформацію підтверджують дані розвідки. Зокрема, ворог планує активізувати роботу своїх диверсійно-розвідувальних груп на військових об'єктах Збройних сил України, об'єктах енергетичної і транспортної інфраструктури, збільшити кількість провокативних обстрілів в бік наших позицій та житлових кварталів, населених пунктів поблизу лінії розмежування.
Раніше в Міноборони Росії заявили про намір 19 грудня відкликати російських офіцерів зі спільного центру з контролю та координації питань припинення вогню. Сьогодні в російському МЗС підтвердили такий намір і заявили, що завтра їхні офіцери залишать Україну. В Кремлі також відхрестилися від відповідальності за подальшу ситуацію на Донбасі. В Росії старт передвиборчої кампанії на посаду президента країни. Голова російського центрвиборчкому Елла Памфілова запустила відлік до дня голосування. На моніторі у ЦВК буде постійно транслюватись, скільки днів та годин залишилось до дня виборів. Голосування призначили на 18 березня наступного року. Тепер у кандидатів є 90 днів, щоб зібрати підписи виборців і здати документи у Центральну виборчу комісію. Про участь в кампанії за президентське крісло вже заявили, зокрема, нинішній очільник Владимир Путін, опозиціонер Олексій Навальний та телеведуча Ксенія Собчак. Наразі це все на цей час. Більше розкажемо вже у наступному випуску «Заман» менш ніж за годину. Будьте з АТР.